місяць етаж, місяць етаж. Капець. Не капець. Так, місяць, гроші етаж. Почали з 21-го році вложувати. Вже 23-й. Ми знімаємо квартири, виплатили. Чекаємо гроші, квартири. Пайовик Інна Слободян – одна з 18 людей, які звернулися до забудовника з вимогою відновити будівництво житлового будинку на вулиці Північній у Хмельницькому. За словами жінки, ці люди уклали договір про будівництво багатоквартирного будинку. Його розпочали зводити у 2021 році. Зараз будівництво не проводиться. Вже лютий місяць 23-го, на етапі стройки тільки перший поверх вистроєно. І до кінця 21-го року виплатили 100% внесок, тому що кожна інфляція було збільшено ціни за квадратний метр. Як сьогодні нам представники говорили, що вони нічого не збільшують і матеріали дорожчають, але відповідно і ціна, коли є інфляція, піднімається курс валюти, долара, відповідно і сума перераховується за невиплачені квадрати. Хоче, аби відновили будівництво та назвали період його завершення, пайовик Катерина Пасічник. Жінка зачитує пункт договору, де були вказані попередні терміни. Орієнтовно в термін до кінця четвертого кварталу 2022 року зобов'язується завершити роботи з будівництва квартири. То ми розраховували вже хоча б щось, хоча б коробка, щоб була. Ну, тобто по договору взагалі мав бути зданий вже цей будинок. Тому на даний момент немає взагалі нічого. Людей немає, тобто ми там поряд проживаємо, ні, роботи не ведуться. То людей немає, то люди відпросились, поїхали в село, то ще якась причина, то немає бажаючих, тобто на будівництві нема кому працювати. Заступник директора фірми-забудовника Віктор Островський розповідає, будівництво призупинили через ковідні обмеження та воєнний стан. Обмежило співпрацю, економічні стосунки з нашими поставщиками будівельних матеріалів. Друга причина, на жаль, це війна. Це брак кадрів, тому що багато людей було призвано, багато людей звільнилося. Ряд уже таких супутніх проблемних питань, так само пов'язаних із подорожчанням матеріалів, будівельних матеріалів. Віктор Островський каже, будівництво цього об'єкта відновлять після завершення іншого. Це, за його словами, планують зробити у березні. Ми виконали під ті кошти, які були зібрані, які внесли люди, самі дорогостоящі, дороговартісні будівельні роботи. Це всі земляні роботи, забиття свай, монтаж подвалів, перекриття, і зуміли побудувати перший поверх. Вирішили сконцентрувати всі сили і пооб'єктно добудовувати і здавати термін здачі будинку кінець другого кварталу 2024 року. Більшість людей, які прийшли, розповідає пайовик Валерій Балан, заплатили всю суму за житло. 100%. Ні, секундочку. Пожалуйста. Ой, у мене є бумага. Що ви хочете конкретно? Зачем це все? Ми хочемо, щоб стройка була. Цель какая ваша? Щоб ми здали нашу квартиру. Валерій Балан говорить, повну суму за будівництво житла оплатив і він сам. Чоловік показує місце будівництва. Це об'єкт, який мав здаватися у 2022 році. Ми можемо бачити на самом ділі на місці, який є навіть два етажа. За два роки, який було построєно, це наш забудовник. Один етаж, і то не повністю, а другий етаж то вже можемо бачити, це за два роки. Щодо питання будівництва багатоквартирних житлових будинків, розповідає адвокат Андрій Місяць. Якщо взагалі говорити про будівництво, є кілька способів участі особи фізичної своїми грошима в будівництві багатоквартирного житлового будинку з метою отримання квартири. Це може бути через фінансову установу, це може бути, як зараз роблять, через так званий кооператив, що є не зовсім вдалим рішенням для цієї людини. Так ось, це є не що інше, як цивільно-правові зобов'язання. Якщо по договору є цивільно-правові зобов'язання якоїсь юридичної особи перед людиною, вони, звичайно, мають бути виконаними. То, що там зараз воєнний стан і так далі, можна говорити про звільнення в певних випадках від відповідальності. Ну, не як це не звільняє виконання зобов'язань. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельницький.